Информационного центра патриотических сил «Новый Мариуполь» Подыбайло Мария Теодоровна. 4 июля 2014 года был создан Координационный центр патриотических сил «Новый Мариуполь», на который была возложена почетная миссия объединения усилий всех городских патриотических общественных формирований. Дякую. Чесно кажучи, ця нагорода дійсно не мені. Я думала, в цій номінації буде організація відзначена. Я хочу сказати, що в нашому місті дійсно створилось протягом останнього півроку багато спільнот вільних і відповідальних людей. Юрій Юрійович, ви бачите, ми потиснули йому руки. І зараз ми разом співпрацюємо. Але я хочу, щоб ви всі знали, що ми будемо контролювати цю владу для того, щоб... Юрій знає для чого, для того, щоб не спали, і для того, щоб краще працювали заради блага нашого міста. І ще один момент. Я знаю, що так не буває, напевно, але я дуже хочу сказати, що в номінації, де відзначались засоби масової інформації, мабуть, всі підтримають мене в тому, що не побачили ми одного засобу масової інформації, 0629 сайт. Це дійсно той сайт, з якого ми дізнаємось в першу чергу всі новини. Слава Україні!